Досліджуючи тематику армії Української Народної Республіки, а саме період 1921 року, розповідає керівник ініціативи «Героїка» Павло Подобєд, виявили, що на Миколинецькому кладовищі у Тернополі поховано чимало вояків Української Народної Республіки, уродженців здебільшого Надніпрянської України. Про це свідчить не один історичний документ. Ми подумали, що, на жаль, ці хлопці, вони не є пошановані в себе на малій батьківщині, так, бо вони начебто загинули десь там далеко на Галичині. І в той самий час про них немає згадки такого доброго слова тут в Тернополі. Так виникла ідея вшанувати ось тих от 12 імен, які занесені на цю меморіальну дошку. Серед вшанованих сьогодні людей – вояків УНР, державні службовці, медики, учителі. Досі на Миколинецькому кладовищі збереглись лише дві могили – підполковника армії УНР Андрія Клима та генерала Євгена Мішковського. Могила Мішковського взагалі дивний спосіб зберіглась. На її місці за совєтів зробили комуністи смітник. Так? І саме завдяки тому, що вся вона була засипана сміттям, вона зберіглась. Вже за часи Незалежної України історики розчистили цю могилку, і тепер ми можемо пошанувати генерала, прийти на його могилу. Решта поховань, їх спіткала та доля, власне, яку мали українці на Дніпрянці, в Надніпрянській Україні. Тобто могили були зневажені, понищені. Таких прикладів маємо безліч, коли могили викопували, кісточки там обливали кислотою, коли будували автозаправочні станції, як на Вінниччині, в місті Томашпіль, на могилі сотника Крижанівського. Тобто робили все для того, аби знищити ці могили. Сьогодні ще мало молодих людей працюють над тим, аби відновити пам'ять про вояків Української Народної Республіки. Миколинецьке кладовище у Тернополі молоді дослідники називають без перебільшення унікальним. Тут похований уродженець Латвії Іван Мельдер, учасник першого зимового походу, якого згодом вже посмертно нагородили званням лицаря зимового походу. Його ім'я, як імена інших дівчат та хлопців з Києва, Полтавщини, Одещини, Вінниччини, увіковічили на меморіальній дошці.